Представники патрульної поліції і керівництва ОДА зустрілися із перевізниками, які працюють на маршрутах по Сумській області, аби обговорити одне із актуальних питань – це переобладнання пасажирського транспорту для роботи на пропані. Усе частіше перевізники переходять на цей вид пального, оскільки газ метан, на якому працювали раніше, здорожчав у рази. Ми вийшлися заручниками цього метана і цих рудгазелей, і цих квазиків тільки по причині, що метан був пожизненно, ну скільки там, 15-20, він був на ступеньку дешевле, ніж остальне топливо. Метан 53, а пропан 18-50. У свою чергу представники патрульної поліції говорять, саме неправильне переобладнання машин стає причиною аварійних ситуацій на дорогах. Які вимоги висуваються? Ну, по-перше, таке переобладнання повинно відбуватись лише відповідними спеціалістами, які видають погодження таке переобладнання і відповідна перереєстрація газу в сервісних центрах МВС. При такому, скажімо так, переобладнанні, можна сказати, кустарному переобладнанні може виникнути багато проблем, можуть бути серйозні наслідки. Якщо будуть наслідки, не дай Боже, скажімо так, пострадавшими або загиблими. У поліції додають, часом роботи із переобладнання проводять на станціях, які для цього не сертифіковані. Відповідальність за призупинці транспортного засобу і виявлені правопорушення у сфері переобладнання незаконного несе відповідальність, перш за все, ваш водій. Це перше. Він несе адміністративну відповідальність. Після цього несе відповідальність та особа, яка відповідальна за випуск технічного справного транспорту чи переобладнання з порушеннями на лінію. Це поки що адміністративна відповідальність. Але ми всі розуміємо, що у разі настання тяжких наслідків, в разі дорожньо-транспортної пригоди, чи, не дай Бог, розгерметизація якогось балону, якщо буде якесь возгорання, то маршрутка буде горіти знизу. За порушення правил переобладнання транспорту адміністративний кодекс передбачає штраф у сумі 680 гривень. Якщо ж протягом року таке порушення виявлять повторно, водія можуть позбавити права керування до півроку. Ми маємо на сьогодні діагностичну станцію, яка також залучається при проведенні цих перевірок технічного стану. Діагностична станція комплектована обладнанням, і ми маємо можливість перевіряти такі перевірки. В общем, перевищення місту оксиду вуглецю або вуглеводів, це бензинові або газобензинові двигуни, перевищення місту димності, це для дизельних двигунів, перевищення сумарного люфту рульового управління, недотримання вимог щодо залишкової висоти малюнка протектора, порушення норм світлопропускання скла, так зване тонування, перевищення рівня шуму на транспорті і порушення вимог щодо зовнішніх світлових приладів. За словами перевізників, ціна на переобладнання машини в середньому складає 27 тисяч гривень. Були б пасажири, ми б виспитали і за 30, і за 40 переоформили. Це коли би економічна згода, повинно воно бути вигадано. Ну, розумієте, це ж перша, а інша – це те, що немає стабільності. Ну, зараз переобладнали ви, а де гарантія того, що через місяць знову не буде пропан злітати? І що знову робити? Давайте їздити на метані, зараз же теж почнеться, всі будуть робити перерасчети і повиситься проїзд. За результатом зустрічі представники ОДА запропонували перевізникам сформувати звернення. Якщо ціна перереєстрації – одна зі складових проблем, то так само давайте зробіть звернення в будь-якій доступній нормальній формі. І ми вже з площадки адміністрації так само вийдемо на уряд з пропозицією вивчити це питання і взагалі або знизити, враховуючи, що і палива підвищується, і пасажиропотоку майже немає. Ну, якось войти в положение перевізника. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.